Продовжуємо файний ранок на телеканалі UA Тернопіль. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. І продовжуємо у гостях у студії зустрічати молоду, амбітну, красиву молодь Тернопільщини. Зокрема, сьогодні у нас у гостях перша леді Студентської Республіки Еріка Гевко. Вітаю тебе у студії, вітаю тебе з перемогою. Справді, ти гідна цього звання. Дякую, дуже дякую за такі щирі слова і усім доброго ранку. Отож, я розумію, що конкурс краси, він проходив у рамках Всеукраїнської студентської республіки 2019. Розкажи більше про цей фестиваль, активності, які там були у програмі заходу і яка взагалі мета цього фестивалю, меседж? В першу чергу хочу сказати, що Студентська Республіка – це громадська молодіжна організація. Mm-hmm. І щорічно вона проводить безліч фестивалів. Я вважаю, одним з таких найбільш масштабніших – це є літня Студентська Республіка. В її основу входить, тобто програму, входить багато мультфестивалів. Це, наприклад, Леся Фест, інтелектуальні ігри, Music Life Awards. І серед них є і такий мультфестиваль, як перший леді. Мета Студентської Республіки – це формування свідомої молоді, свідомих лідерів для України. Стратегічна мета Студентської Республіки – це входження України до топ-20 країн світу. Навіть так. Зазіхнули на таке. Окей, з яких міст приїхали на фестиваль учасники? Хто там був? На фестиваль зібралось понад 400 учасників. Це найактивніша молодь з різних куточків нашої України. Київ, Харків, Чернівці, Львів і, звичайно, з нашого коханого Тернополя. Скільки було учасників з Тернополя? На жаль, не досить. Такої, як команди, з Тернополя не було. Хоча в нас і є студентський мер, в нас є студентський парламент. У Тернополі відбувся регіональний етап, але за певних причин команда не змогла приїхати на фестиваль. Тому я була єдиною учасницею з Тернополя. Ти вже згадала про регіональний етап. Розкажи більше, яким чином все відбувалося, яким чином ти стала переможницею тут на регіональному етапі? Це все було дуже спонтанно, все звалилось просто як сніг на голову, можна сказати. Як я потрапила на цей конкурс? Це був звичайний робочий день і в міру певних обставин в такий собі вже день заслужений артист України Андрій Підружний мені повідомив, розказав більше про цей конкурс, порадив взяти участь в ньому і скоординував мене до організаторів цього конкурсу Ольги та Володимира Заверухи. Я набрала в телефон, і так все закрутилось, завертілось. Це все пройшло мега швидко, я не встигла отямитись. Так, не встигла навіть отямитись, що я вже виграла, на мені корона, я стою на сцені, квіти, музика, аплодисменти. Це а скільки все було учасниць, таких собі конкуренток, саме на регіональному етапі? На регіональному етапі було 7 конкуренток. Все проходило в такому лайт-режимі більше. Ми спілкувалися дуже добре, репетиції проходили в такому легкісному, як вже я сказала, лайт. В нас був чудовий хореограф, Ніно-постановщик, чудова жінка, я б сказала, яка навчила і модельної походки, і як себе тримати, і як подавати себе, показувати на фотографіях, на подіумі під час конкурсу, яка дала таку мені особисто таку базу, такий старт. Скільки взагалом тривала підготовка до всеукраїнського етапу конкурсу? Прийшов тиждень, щоб, так як сказала, отямилась я. І вперед з новими силами почала таку усилену роботу. Тяжко, звичайно, було. Не скажу, що було досить легко. Але підготовка йшла місяць. Спочатку це соціальний проект. Так.
Це був головним таким моїм пріоритетом. Також конкурс талантів, до нього теж йшла, на нього теж прийшло чимало зусиль. Фотографії, це тренування кожного дня, більше спортзалу, більше якогось правильного харчування. Чесно кажучи, я за все життя, напевно, стільки не була в салонах краси, як за оцей місяць. Період. Так. Як рідні поставилися до твоєї участі у цьому конкурсі? Підтримували? Звичайно, позитивно. На жаль, цього літа батьки не змогли бути присутні. Але вони підтримували мене дуже сильно морально, усі рідні, близькі, друзі мої. Сприяли, дали мені такий неабиякий заряд, позитивний заряд емоцій. Так. Розкажи вже про всеукраїнський етап, розпочинаємо розмову. Отож, перший конкурс був соціальний проект, так чи? Так. Розкажи детальніше про цей соціальний аспект. Кожна з учасниць повинна була підготувати якийсь соціальний проєкт. Який саме? Кожна учасниця вибирала сама для себе тематику соціального проєкту. І я вибрала таку тему, як діти з обмеженими можливостями. Я вважаю, це досить затребувана проблема, яка потребує уваги, навіть не уваги влади, а уваги суспільства. Тому що багато людей вважають, що влада дала цим дітям житло, в них є що їсти, в них є що вдітись, за ними доглядають кваліфіковані фахівці, вихователі, співробітники і так далі. Але у цих дітей немає найголовнішого. У них немає повноцінного дитинства. Деякі з них, вони не можуть навіть порухатись. Максимум, що можуть, я відвідувала два інклюзивні центри. У вашому Чорткові, так? Так, в моєму рідному місті, в моєму Чорткові. І дивишся на цих дітей, бере дійсно, звісно, бере жалість. Але як ти починаєш з ними спілкуватись, вони дають такий мега-позитивний заряд емоцій, вони дуже щирі, відкриті. Це просто маленькі сонечка, дійсно, по-інакшому ніяк не скажеш. Тому я взялась за цю проблему, хочу звернути проблему саме громадян, тому що можна виділити годину-дві, прийти, поспілкуватись, послухати, вислухати їх, адже в цих дітей така чудова фантазія, не передати словами. Перепрошую, щось простудилась на днях. Я зрозуміла, що кожна з учасниць повинна була підготувати соціальний проєкт. Які ще були проєкти у інших учасниць конкурсу? У інших учасниць великий спектр проєктів був, великий теми захвачені абсолютно з різних галузей життя. В одної учасниці, наприклад, була тема – це тема спорту. Здоровий спосіб життя, приведення молоді до такого способу життя, залучення навіть і старших поколінь. Ще в іншої учасниці вона звернула свою увагу на проблему безпритульних тварин, так як вона являється ветеринаром. Це її сфера життя. Я вважаю, це дуже затребувана проблема, особливо в нас в Україні, тому що навіть не можна приблизно сказати число, скільки бігає безпритульних тварин просто на вулиці. Навіть у нашому Тернополі, мені здається, це буде понад 2-3 сотні тварин. Окей, а скільки учасниць було? На самому всеукраїнському етапі було 5 учасниць в загальному, але до того їх була набагато більша кількість, адже спочатку вибирали учасниць в інтернет-режимі зі всієї України. І я вважаю, якщо з такої кількості дівчат вибрали тільки нас 5, то ми вже достойні просто мільйон квітів. Класно. Тож, розкажи про інші ще конкурси талантів були, так? Так, конкурс талантів. До нього тривала в мене підготовка місяць. Я танцювала, тому що я 10 років займалася професійно танцями. Проте в мене був довгий перерив. 3 роки, 4, і дуже тяжко знову втягнутись в це, але це
ця сфера в неї ефектною. Це зразу так вау, погляди глядачів всі на тебе, дійсно класно. Але тренування, численні травми навіть під час конкурсу трошки завадили мені викластись на всі 100%. Адже початок у мене ідея була, задумка. Я починала танцювати в туфлях, до речі, в оцих самих туфлях. Але в мене були трошки проблеми з ногою. І був такий один момент, де я ходила в формі пуантів на самих носочках, просто по цементу, по бетону. І я чую, що нога в мене відмовляє, просто падаю вниз, але викрутилася. Добре, там переворот, розворот, імпровізація. Класно, класно. Можливо, навіть такий момент беззахисності підкупив журі. Можливо, можливо. Але я почула оці ах, вздохи, охи, всі затамували подих просто. Отож, розкажи, як ти оцінювала свої шанси і шанси інших учасниць? Чи ти думала, що ти будеш переможницею? Чесно кажучи, 5 днів теж пролетіли безумно швидко. Ми в такому режимі нон-стоп, безумний темп тоді був цих днів. Я не встигала про це думати, чесно кажучи. В нас ми як в 7 ранку виходили з наших номерів, так і заходили, бувало і 2-а, і 3-я ночі. Це репетиції, безперервні фотосесії, майстер-класи. Безліч цього було. Чесно кажучи, до моря, адже цей конкурс ні, перепрошую, не в Одесі. Це була Херсонська область в Лазурному. Ага. Він спочатку мав бути, ну там. Деякі нюанси були. Був в Херсонській області, в Лазурному, до моря. Від мого номеру було 50 метрів. Але за ці 5 днів я на морі, хоча була 3 рази, максимум по хвилин 15, чуть-чуть загоріти, чуть-чуть в море. Правда, море було дуже з медузами. Ми старалися, щоб не обжалитись, нічого. І в цьому ритмі ти не встигаєш ні оцінювати шанси інших учасниць. У мене була мета, у мене була ціль, чітко виставлений план на кожен день, що я маю зробити для того, щоб перемогти. І я так впевнено, спрямовано, крок за кроком йшла до своєї мети. І ось мета тобою досягнута. Що дав тобі конкурс краси? Який інсайт ти отримала? Конкурс краси мені так дав неабиякий позитив, неабиякий заряд емоцій. Це досвід, який безперечно допоможе мені у майбутньому житті. Це нові знайомства з чудовими людьми. Я познайомилась практично з усіма студентськими мерами з України. Ми обмінялись досвідом з студентськими парламентами. Це теж люди, які вже в своєму такому молодому віці, вони досягли неабияких висот. І от саме цей досвід, я вважаю, він є найціннішим, те, що я взяла з конкурсу. Також це знайомство з чудовими учасницями, з якими я зараз до цього часу. Ми спілкуємося, правда, в режимі онлайн, деколи дзвонюємося, але ми запрошуємо один одного в гості, вони до себе, я до них буду. Вже в нас сплановано є пунктики, що ми будемо навідуватись один до одного. Це нічим не заміниш. Класно. Ну що ж, дякую тобі за розмову. Вітаю ще раз з перемогою. Залишайся і надалі такою красунею, розумничкою.